Якщо ви любите цікаві прогулянки, пейзажна алея стане у пригоді. Місце переповнене прикольними скульптурами і арт-об'єктами. І хоча колись тут був лише оглядовий майданчик, нині це найромантичніше місце для побачень. Тут часто проходять різні фестивалі і тематичні заходи. Дістатися сюди можна з Воздвиженки або Андріївського узвозу, поруч Софійський і Михайлівський майдани.